15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВА. Віталій Півовар. Добрий день. Ми почнемо з трагічної події в Донецьку. Стало відомо, що близько полудня там обстріляли лікарню. За останніми даними, загинули 15 людей. Про такі цифри повідомили проросійські сепаратисти. Хто саме стріляв та з якої зброї, поки що невідомо. Крім того, пошкоджені електролінії, увесь район Текстильник у Донецьку зараз без світла. Один снаряд був там взорваний, і другий снаряд був тут. Вони як два зайшли. Тобто це залп був. Залп був, тому що один і другий якби одновременно взорвалися. Є жертви серед мирних мешканців і на Луганщині. У Попасні снаряд потрапив у будинок, загинула жінка похилого віку. Водночас під завалів дістали два тіла загиблих від минулих обстрілів. У щастя, бойовики цілили по багатоповерхівках. Там обійшлося без жертв. За добу в зоні АТО загинули 5 українських військових і ще 25 поранені. Противник обстрілює позиції сил АТО на Дебальцевському та Сєвєродонецькому напрямках, а також у районі Щастя та Станиці Луганської. Проросійські бойовики не полишають спроб оточити Дебальцеве. Зараз ворог активно підтягує сили у район міста. Там помітили близько півсотні бойових машин та ще стільки ж вантажівок. Спостерігається накопичення боєприпасів, озброєння, техніки та живої сили терористів для повторення спроб наступальних дій на Дебальцевському та Волноваському напрямках. Уже майже рік без вихідних працюють медики в лікарнях Дніпропетровська. Саме туди доправляють багатьох травмованих українських військових. Про те, як і за яких умов лікарі борються за їхнє життя, розкажуть наші кореспонденти. До Дніпропетровської обласної лікарні уже 9 місяців привозять важкопоранених із зони АТО. Медзаклад прийняв близько 1000 бійців. Дніпропетровські лікарі за короткий час показали, що здатні творити справжні дива. Рискуче, коли ми одновременно включили більше 10 апаратів іскусственної вентиляції легких. Інтубували прямо в реанімаційному залі і везли в операційну. Врятувати намагаються усіх – і простих бійців, і славнозвісних комбатів. Сергія Конуха, замполіта 93-ї бригади, доставили з Пісків у новорічну ніч. Масований артобстріл застав бійця та його побратима зненацька. Результат – осколкові поранення ніг. Після першої допомоги замполіта доставили у Дніпропетровськ. Тривале і складне лікування дало результат. Сергій Конух іде на поправку і не може натішитися тамтешніми лікарями. Сказати, що просто чудово, це, мабуть, нічого не сказати. Крім обходів, самих лікарів обходів, плюс постійно приходить адміністрація. Ну, ми постійно під наглядом і під контролем. Ну, в гарному сенсі цього слова. А от Олег Куцин із травня воював на сході у добровольчому батальйоні Закарпаття. Нині на лікарняному ліжку. Поранили під час так званого перемир'я, якраз на Різдво. Я приємно здивований Дніпропетровському, тому що для мене це колись така була Донбас, Луганщина, Донеччина – це щось таке чорне, а Донецьк – це Дніпропетровське – щось таке сіре. Командир спецпідрозділу МВС «Торнадо» Руслан із позивним «Фрімен» каже, своїх бійців намагається відправити саме до лікарів Дніпропетровська. Запевняє, що тут за пораненими доглядають якнайкраще. У нас 3/300. Ребята ранені, вже операції зробили, вони знаходяться в Дніпропетровську. Тому ми стараємося своїх бійців відправляти в Дніпропетровськ. Там більше зустрічають краще, і лікарі там дійсно лічать. І вони зустрічають парней як героїв. Незважаючи на усмішки і бойовий дух пацієнтів, війна ходить коридорами лікарні. А лікарі вже забули, що таке відпочинок. В житті поки нічого не вражає. Є черепно-мозкова травма, є закрита грудна травма, травма спини, травма живота. Зараз наші доктори проводять паравертебральну анестезію, обезболять і перевеземо відділення. У Дніпропетровській лікарні запевняють, боротимуться за життя кожного пораненого і мріють, щоб війна нарешті закінчилася. Вікторія Тищук, ТВА.
2500 людей вже перевезли із Дебальцевого у безпечні місця. Близько 700 із них – діти, люди похилого віку та інваліди. Про це повідомив прем'єр Арсеній Яценюк. Водночас вивозити біженців неможливо через безперервні обстріли. Терористи не гребуть навіть цілитися у автобуси з мирними мешканцями, зазначив прем'єр. Сьогодні уряд відправив у зону АТО 2 броньовані крази для того, щоб перевозити людей безпечніше. Броня дозволяє захистити людей від зброї, від осколків і безпечно їх терміново перевезти в зони поза межами антитерористичної операції. Мінімум сюди в кожній машині близько 20 людей, але в такій ситуації потісняться можна буде вивезти і 25, і 30 людей. Належним чином за європейським зразком, щоб ворожі БПЛА бачили, що це іде медична допомога, іде автомобіль, який використовує служба порятунку. Домогтися реального перемир'я на Сході закликають у Євросоюзі. Комісар ЄС із зовнішніх питань говорить про взаємне припинення вогню принаймні на 3 дні. Каже, людям потрібен час, щоб покинути зону бойових дій. За словами Федеріки Могеріні, останнім часом ситуація на Сході України вкрай загострилася, а обстріли мирних жителів – грубе порушення міжнародного гуманітарного права. Артилерію мають негайно вивести з житлових кварталів. Гуманітарна криза на Донбасі сильно загострюється. Люди повинні мати можливість безперешкодно залишити регіон. Я приєднуюся до заяви ОБСЄ, що на Донбасі необхідно оголосити тимчасове перемир'я щонайменше на 3 дні. Потрібно діяти негайно. У конфлікті на Сході України винна саме Росія та бойовики, яких вона підтримує. Про це заявила речниця Держдепу Джен Псакі. А голова розвідки Пентагону сказав, Росія намагається створити затяжний конфлікт на Сході України, аби тиснути на Київ з допомогою військових та невійськових методів. Нова агресивна військова доктрина Росії викликає занепокоєння сусідніх країн, заявляють у Пентагоні. Там розглядають можливість надання летальної зброї Україні. Не минуло і року Верховна Рада позбавила Януковича звання президента України. За таке рішення проголосував 281 депутат. Водночас наголошували, що треба доставити Януковича до України. Крім того, Рада ратифікувала угоду про створення спільної військової частини з Польщею та Литвою. Вона братиме участь у міжнародних операціях ООН. Очікується, що бригада почне повноцінно діяти вже навесні. Крім того, парламентарі закликали Міжнародний кримінальний суд у Гаазі розслідувати воєнні злочини, скоєні за часів збройної агресії Росії проти України. Суд дозволив заарештувати екс-міністра доходів та зборів Олександра Клименка. Про це повідомляють у Генпрокуратурі. Посадовці звинувачують у зловживанні владою. Він організував схеми ухилення від сплати податків. Крім того, колишній посадовець привласнив понад 600 мільйонів гривень, переконує слідство. Утім, наразі екс-міністр переховується від правосуддя. Інтерпол офіційно оголосив його у міжнародний розшук. Микола Азаров не вважає себе ні в чому винним і заявляє про замах на своє життя. Про це прем'єр Утікач заявив на прес-конференції у Москві. За його словами, після звільнення з посади торік у лютому у його машину стріляли з автоматів, а Віктор Янукович втік у Росії начебто лише тому, що його теж хотіли вбити. Також Азаров презентував у Москві свою книгу «Україна на роздоріжжі». Нагадаю, що українська прокуратура порушила проти колишнього прем'єра справу за розкрадання бюджетних коштів. Утім, Росія поки що відмовляється видавати Утікача, який переховується у Москві. Я в відставці був. Чого в мене стріляли? В мою машину з автоматів. Кому я представляв угрозу в той момент? У мене не було в машині, жена була. Чудом осталась жива. Хто за це відповів? Хто? Чому розслідування не було проведено ніяких? 11 українців загинули у жахливій аварії у Росії сьогодні вранці. В Олексіївському районі Білгородської області сталося лобове зіткнення мікроавтобуса «Мерседес-Бенц» та «КамАЗа». В автобусі перебували 14 людей, які прямували у Луганську область. 11 із них загинули, повідомляє російська поліція. За останніми даними, водій автобуса несподівано виїхав на смугу зустрічного руху і там зіткнувся з вантажівкою.
Число загиблих в аварії літака у Тайвані досягла 19 людей. Лайнер авіакомпанії TransAsia здійснював аварійну посадку. На момент падіння на борту перебували більше як 50 людей. За попередньою версією, літак зачепив автодорожній міст та впав у річку. На місці події працює група рятувальників. Видати російського солдата Валерія Перемякова просить Вірменія Росію. Його підозрюють у масовому вбивстві. Генеральний прокурор Вірменії закликав свого російського колегу Юрія Чайку передати Валерія Перемякова до вірменського СІЗО. Інформація про це з'явилася після того, як російські ЗМІ повідомили, що Перемякова судитимуть на російській військовій базі у вірменському Гюмрі, де його утримують після вбивства цілої родини. «Укроборонпром» цьогоріч збільшить виробництво нових танків «Оплот» у 25 разів. Про це заявив генеральний директор концерну Роман Романов. Якщо торік заводи випустили лише 5 новітніх машин, то тепер 120. Крім того, заводи, які раніше, модернізують велику кількість старих машин Т-64. А ще у планах налагодити серійне виробництво бронеавтомобілів «Дозор», а наступного року запланували випустити нову станцію радіолокації. Статус учасника АТО лише для тих, хто зі зброєю в руках захищає Україну. Цивільним його не надаватимуть. Такі зміни до закону пропонує уряд. Натомість за роботу у зоні АТО чиновникам пропонують удвічі підвищити зарплату. Тепер статус учасника бойових дій отримали вже 13,5 тисяч осіб. Із них більше півсотні – цивільні. Напередодні в адміністрації президента звільнили двох працівників за те, що вони виклопотали собі статус учасника АТО. Ще раніше за це ж звільнили заступника глави Мінрегіону. Є пропозиція взагалі відмовитись від того, щоб надавати будь-яким цивільним, в тому числі і чиновникам, статус учасника бойових дій. Замість цього я доручаю Мінрегіонбуду разом з Міністерством соціальної політики і Міністерством фінансів передбачити двократне збільшення розміру заробітної платні для цивільних осіб, які знаходяться в зоні антитерористичної діяльності. На лікування онкохвороб цьогоріч із бюджету України виділять 300 мільйонів гривень. Про це заявляють у Міністерстві охорони здоров'я. Експерти кажуть, це у рази більше, ніж торік. Утім, скористатися цією допомогою зможуть лише 10% пацієнтів. Далі про це у сюжеті. Лікарі Національного інституту раку вийшли на акцію протесту. Кажуть, із січня МОЗ наказав урізати зарплати науковим працівникам. Сокращається бюджет фінансування науки. Це научні дослідження, зарплата научним кадрам на 40%. Тобто, реально 40% людей, научних працівників, висококваліфікованих кадрів можуть залишитися без роботи. Нині середня зарплата медиків – близько 2-2,5 тисяч гривень. Аби зберегти колектив, кажуть у профспілках, з лікарів знімають гроші і переводять на півставки. Ми зараз, щоб зберегти той науковий потенціал, який в нас є, ми їх переводимо на 0,5 ставки, на 0,25, щоб їх не викинути з інституту, розумієте? Якщо людину залишити на 0,25 ставки, то по грошам я вам скажу, скільки це буде. Це буде 400 гривень у місяць. Учасники акції вимагали зустрічі із міністром охорони здоров'я, який поки що, за словами протестувальників, ігнорує колектив лікарні. У нас був лист до пана міністра, де ми зверталися до нього і просили його зустрітися з трудовим колективом. Відповіді немає. Також профспілки стверджують, МОЗ затвердило новий статут, за яким без конкурсу призначатиме нового керівника інституту. У самому відомстві це заперечують, переконують, вибори відбудуться прозоро. 10-го числа закінчується контракт, потім будуть вибори на конкурсній основі і буде новий директор. І, відповідно, він буде створювати всю політику. Тим часом нинішнього керівника інституту раку звинувачують у зловживаннях та корупції. Справу нині розслідують міліція та СБУ. Саме Національний інститут раку, як відомо, формує заявки на закупівлю ліків для усіх регіонів України за кошти державного бюджету. Олена Бондаренко, Вікторія Сенек, Роман Климчук та Зорян Бень. ТВАЙ.
У Києві триває боротьба з мафами. Близько 6 000 незаконно встановлених кіосків знесуть лише цього року. Про це повідомив київський міський голова. Віталій Кличко спостерігав за демонтажем цих споруд поблизу залізничного вокзалу. Лише за один день комунальники розібрали 20 малих архітектурних форм. Господарі мафії перед телекамерами не з'явилися. Кличко пообіцяв, власність підприємцям повернуть, але не сьогодні. Ми демонтуємо мафи, віддаємо власнику. І знаєте що? Цей маф вже знаходиться на іншому місці, потім через декілька днів повертається на своє старе місце. І через це ми прийняли рішення не віддавати мафів. Потім, після того, як ми наведемо лад, ми будемо вже з власниками цих мафів, ми дамо можливість їх взяти, забрати. Жалко людей, які займалися бізнесом, тому що, в принципі, кожен питається сам заробити собі на життя, і це були вкладені кошти. Краще ж, коли на вокзалі менше всього торгових точок, які заважають пасажирам. А вранці столичні вчителі пікетували Кабмін, вимагали звільнити начальницю департаменту освіти столичної адміністрації Олену Фідоян. Вона зловживає посадовими обов'язками, говорять освітяни. Активісти скаржилися, що нібито за її наказом 38-й ліцей та 75-та гімназію постійно тероризують перевірками. І вони прийшли під Кабмін, щоб привернути увагу прем'єра до своїх проблем. На акцію прийшла і Фідоян. Чиновниця пояснила, що ревізії – це реакція на скарги. За її словами, більшість пікетувальників неодноразово приходили у департамент та вимагали змін, однак нічого конкретного назвати не змогли. Наш ліцей за допомогою Федонян, нашої начальника управління районного Ярової, просто знищують. Незаконно звільнили нашого директора. А тепер щонеділі до нас приходять якісь абсолютно незрозумілі перевірки. Коли з листа міністерства відомо, що перевірки зараз заборонені. Є порушення. Платні уроки замість державних уроків в розкладі. Ну, я не знаю, як це вам подобається. Це 38-й ліцей. 75-та гімназія, виконуючи обов'язки з фальшивим дипломом. Ну, я навіть як освітянка можу тільки розгубитися з приводу цього. Ну, якщо батьки хочуть це захищати. Старі нові реформи. Група нардепів ініціювала законопроект, в котрий знову дозволить вступати до вишів з результатами ЗНО попередніх років. Утім, цього разу пропонують приймати абітурієнтів із сертифікатами усіх років, починаючи з 2008-го. Далі про це Соломія Буй. Зареєстрований у Раді законопроект щодо вступу до вишів за результатами ЗНО усіх років – це неприховане повернення до реформ екс-міністра освіти Дмитра Табачника. У Центрі оцінювання якості освіти розповідають, подібна практика існувала кілька років тому, але довела свою повну недоцільність, що й змусило освітян рішуче відмовитися від такого правила вступу. Якщо у 2015 році прийдуть абітурієнти, які закінчили школу, чи які готувались до складання ЗНО і будуть складати тести, вони будуть показувати знання. Ті, хто прийшов би просто з сертифікатами, вони принесли б папірець, якому написано, що він колись такі знання мав. А чи є вони в нього на сьогоднішній момент, то нікому не відомо. Чи будуть це рівні умови? Від повернення до такої системи зарахування помітно страждають не лише абітурієнти поточного року, а й якість освіти. У Центрі дослідження суспільства кажуть, за умов зарахування до вишів за результатами ЗНО усіх років, кожен 12-й абітурієнт – людина з минулорічними сертифікатами, а отже, з потенційно нижчим рівнем знань. Але й такий вступник стає студентом. Їх всі тягнуть, тому що наші українські університети не зацікавлені відраховувати, тому що з цим йдуть гроші, з цим іде фінансування, з цим ідуть ставки викладацькі. Отже, у нас знову замкнуте коло. Ті люди, які від самого початку невідомо, чи мали той необхідний рівень для того, щоб вчитися в університеті, чи не мали, закінчують. Ми маємо в результаті випускників, які не можуть знайти місце працевлаштування. І це замкнуте коло потім повторюється по новій. Екс-міністр освіти Станіслав Ніколаєнко каже, у вступній кампанії слід зважати на нестабільну соціально-політичну ситуацію в країні. Приміром, деякі абітурієнти зі Сходу можуть не мати грошей, аби дістатися до місця складання тесту в іншому регіоні. А тому цьогоріч сертифікати попередніх років слід було визнати щитким часовим цензом. Для стаціонара
Ну, хоча б 2 роки. А що стосується заочників, то я розумію, що це люди, які пішли і працюють, не з гарного життя, в них нема за що жити. Цим би можна було б десь 3-4 роки визнавати результати ЗНО. Зареєстрований законопроект є як мінімум дивним, кажуть у Міносвіти. Адже вступ до вишів визначають правила прийому до них. А їх з нормою про однорічний термін дії сертифікатів ЗНО нещодавно внесли до закону про вищу освіту, зміни до якого ініціювала та затверджувала Рада ректорів України. Стосовно нашої позиції міністерства, безперечно, вона є негативною, оскільки ті умови прийому, які були затверджені Міністерством освіти, вони були пройшли широке громадське обговорення, тривала дискусія, проводились обговорення не тільки в Міністерстві освіти, але й на різноманітних громадських заходах. Громадськість каже, цьогорічна вступна кампанія під загрозою зриву, адже реєстрація на тестування закінчиться вже через 17 днів, а подібні зміни лише дезорієнтують вступників. Соломія Буй, Євген Кияшко, Олексій Ідрісов, ТВАЙ. Далі гостьова студія ТВАЙ. Про що і з ким буде розмова, розкаже Мирослава Барчук. Мирославо, добрий день. Доброго дня, дякую, Віталію. Ми сьогодні будемо говорити з гостями студії ТВАЙ про те, як на законодавчому рівні заборонити представникам держави-агресора фінансувати, а отже впливати на українські медіа. Мої гості сьогодні Андрій Іллєнко, народний депутат від ВО «Свободи», та Григорій Шверк, заступник голови Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Ми будемо говорити про, власне, нові законодавчі ініціативи парламенту. В парламенті буде завтра розглядатися один із законопроєктів медійних. Так що будьте з нами, за кілька хвилин починаємо розмову.